PokerBet. Обирай свій спорт. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозд. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті. Навколо нього станом на 12 січня, на п'ятницю. У нас вийшло велике інтерв'ю Буданова, стаття, власне, із думками нашого очільника Головного управління розвідки Міноборони України для французької аудиторії у виданні «Le Monde». І там Буданов, зокрема, заявив про неможливість ані України, ані Росії вести наступальні бойові дії. Розберемо тези, думки, які, власне, якими поділився наш головний розвідник із західною аудиторією. Крім того, Білгород у нас окопується і будує навіть бетонні різноманітні укріплення, бункери прямо на вулицях цього міста. Ну, мається на увазі, що цим влада там займається. У Білгороді реакція от така на обстріли, які тривають уже багато тижнів у Білгороді без перестанку. І цієї ночі там знову лунали вибухи. Генерал Сирський тим часом назвав новий небезпечний напрямок, де можуть активізуватися росіяни. І ми про нього теж сьогодні поговоримо. А президент Зеленський заговорив під час свого закордонного турне по країнах Балтії про чудо-зброю від наших партнерів, яка дозволила знищити десятки ворожих гелікоптерів бойових і літаків. Ну, власне, послухаємо, що мав на увазі президент, прокоментуємо цю цитату. Ну, рухаємось до карти. Тим часом, друзі, я вам нагадую про коментарі і лайки під нашим відео, які нам дуже допомагають працювати. Почнемо з Білгорода. Глядати карту бойових дій. Власне, безпосередньо по вулицях Білгорода ми тут бродити не будемо, але подивимось, як вони тепер виглядають, ці вулиці. Сьогодні вночі, до речі, там знову лунала бавовна, вибухи, різноманітні відео місцеві мешканці поширювали, але от є у нас кадри того, як вулиці Білгорода виглядають тепер після попередніх обстрілів. Комунальники почали укріплювати бетонними блоками зупинки громадського транспорту, виносити також мішки із піском на вулиці Білгорода. Ось такі бункери, фактично дзоти, з'явилися з бійницями на ключових якихось зупинках громадського транспорту, де скупчуються люди у Білгороді. І можна пожартувати, що згодом ці укріплення можуть стати такими вогневими точками вже у ході громадянської війни на території Росії, якщо раптом Білгородська область захоче відокремитися від Москви і інших там міст і регіонів Росії. Ну, тим часом Кирило Буданов, наш очільник Головного управління розвідки, опублікував таке інтерв'ю, або з ним став героєм інтерв'ю, публікації французького видання «Le Monde». І ми теж вам покажемо, власне кажучи, я покажу, як виглядає ця публікація. Отже, є у нас заголовок, що очільник української розвідки, по-перше, заявляє про те, що російські полонені акцентують, що вони прийшли воювати проти НАТО в Україну. Це слова російських полонених, що вони воюють з НАТО насправді. Також Буданов заявляє, що акції операції українців у Криму – це лише початок і будуть продовжені і цього року, 24-го року. А ще Буданов визнає певну втому від у суспільстві від війни. Зізнається, що така втома є, але вона не критична. І крім того, повідомляє про те, що нестача військових, солдатів в українському війську так само відчутна, але теж не є зараз визначальною, не призведе до якихось драматичних змін. Однак, якщо, власне, говорити про тези, які лунають у цій публікації, то важливо те, що Буданов, зокрема, акцентує на ролі безпілотників і мінних полів у цій війні. Інтенсивне застосування дронів, БПЛА з обох боків зумовило неможливість проведення як російських, так і українських наступальних операцій. Саме цю думку Буданова багато наших сайтів новинних у заголовок винесли, що, мовляв, нібито це основна думка, що Буданов там у цьому матеріалі саме акцентує на тому, що все, наступ неможливий, ані російський, ані український цього року. І це виходить, значить, логічно випливає з цих слів висновок, що війна перейшла, що називається, у глухий кут, у stalemate, так, в патову ситуацію, як її окреслили раніше у виданні The Economist, цитуючи чи, власне, переказуючи думки генерала Залужного. Пам'ятаємо ті резонансні публікації.
Однак, ще окрім фактору дронів і того, що аеророзвідка заздалегідь виявляє усі пересування, плани протилежної сторони, Буданов називає інший фактор – щільність мінних полів, якої не було з часів Другої світової війни. І це теж фактор, який впливає на переміщення військ, унеможливлює таке переміщення. Саме про це говорить Буданов. Зрештою, він не акцентує на тому, що це все зупинка війни на віки вічні. Ні, каже, це повертає нас до питання ресурсів і засобів ведення війни. Тобто, чим воювати далі і як змінити, власне, хід, перебіг бойових дій, саме їхню оцю зупинку певну, саме, власне, кажучи, неможливість прорив здійснити з тієї чи з іншої сторони, це можуть вирішити певні технологічні, інноваційні рішення або збільшення кількості ресурсів тієї ж артилерії, далекобійної зброї і так далі, і так далі. Про це Буданов говорить. Ще акцентував наш очільник розвідки на тому, що у морі в Україні є успіхи, і Україна контролює зараз і північну частину, шельфову частину Чорного моря, і також зернова угода тепер стала непотрібною, оскільки експорт через море української агропродукції, взагалі торгівля відбувається попри ризики війни. Ну і про втрати російського флоту, звичайно, теж французам нагадав наш очільник воєнної розвідки. Ну і є ще там також його думки з приводу російської економіки, що санкції треба посилювати, оскільки в такому режимі, який зараз є, Росія ще довго може протягнути. Про ці думки і слова, і цитати російських полонених про те, що вони проти НАТО воюють в Україні, там теж є, каже, що в кожному російському звіті зараз йдеться про те, що вони вдарили по якійсь базі НАТО, що там загинуло там чи 30 французів, чи 50 поляків, а ще російські військовополонені розповідають один за одним про своє здивування, коли вони в Україні не зустріли поки що жодного натівського солдата, бо їм там розказували, що вони проти НАТО збираються воювати. Ну, ось така історія, така публікація доволі цінна. Важливо, що тут не треба зосереджуватися лише на одній якійсь тезі, думці, яка пролунала від Буданова в цьому інтерв'ю, в цьому матеріалі. Тим часом рухаємося ми до Куп'янського напрямку. І тут спостерігаємо, власне кажучи, сталу лінію бойового зіткнення. Все, як Буданов каже, ніхто нікуди прорватися не зміг за сьогоднішній день і за весь тиждень. Відколи ми від понеділка оглядаємо цю лінію фронту, тут зовсім не було жодних змін. Загалом, протягом минулої доби відбулося 64 бойові зіткнення на всіх ділянках фронту. А що стосується Куп'янського і Лиманського напрямку, то дві атаки було відбито ось тут, біля Куп'янська, в районі Синьківки. Ну і ще 6 атак було відбито біля Тернів і Ямполівки. Це вже Лиманський напрямок, це вже на південь до Креміної. Ми перемістили карту до Сіверського Донця. Тут, як ми вчора спостерігали на відео із дрона українського, 60-та окрема механізована бригада і 21-та окрема механізована бригада відбили спільно ворожі атаки біля Тернів і знищили декілька танків супротивника і БМП ворожих, підпаливши їх. І, власне, бачимо це поле бою, як воно все розгорталося там, росіяни знову кинулись на пролом на своїй бронегрупі, на бронетехніці, і закінчилося все це для них доволі передбачувано втратами в техніці, в живій силі. Ворог відступив на вихідні позиції, як писали, власне, представники 60-ї бригади, але згодом, власне, осінтери, що називається, вже знайшли геолокацію, прив'язку до того місця на карті, де відбувався цей бій, і стверджують деякі оглядачі, аналітики, що в ході цього бою українським військам вдалося навіть пересунути лінію бойового зіткнення, тобто ту лінію, де ворог був закріпився і атакував Терни, і от приблизно в цьому районі, такий він трикутник нагадує цей відрізок, який вдалося звільнити, якраз відбулися переміщення лінії бойового зіткнення. Ця територія не перейшла автоматично вже під контроль української сторони, тобто не стала зеленого кольору. По карті Deep State так взагалі нічого не змінилося, однак ми говоримо про те, що фактично сіра зона перемістилася приблизно ось до цієї посадки сюди, тобто ну, майже на 2 кілометри в нас вийшов відрізок від крайньої точки, ми будемо
будемо скромніше рахувати, будемо вважати, що приблизно на кілометр сіра зона тут збільшилася і вдалося ворога відкинути від Тернів ще на кілометр східніше в ході цього безумовно дуже успішного бою для наших військових, для 60-ки і 21-ї бригади. Ну і також покажемо ще, як застосовують в зимовому камуфляжі танки «Леопард» десь на сході України. Це може бути Куп'янський напрямок і Лиманський, зрештою. От бачимо, що «Леопард» вже такий ліврей, назвемо це так, зимовий в такому камуфляжі. От вишиває десь там близько до лінії фронту. Тобто леопарди працюють, скільки б росіяни не звітували про те, що вони там всю західну техніку познищували, це нічого спільного з реальністю немає. Працюють західні танки, по повній б'ють ворога. Ну а про Лиманський напрямок і про напрямок наступний Сіверський писав у своєму телеграм-каналі генерал-полковник Сирський. Він заявив про те, що, зокрема, Серебрянське лісництво біля Креміної, можемо цей район зараз показати, оглянути, залишається одним із напрямків зосередження основних зусиль противника. І на цьому напрямку здійснюються безуспішні спроби ворога атакувати наші позиції за підтримки бронетехніки по напрямках Діброва, Торське і Діброва-Ямпіль. Тобто це вже не тільки про Терни йдеться північніше, а також про напрямок от на Ямпіль від Діброви, ось цей. Там, власне, були і успіхи цього тижня наших військових зафіксовані західного підходу до Діброви. Ну і також бачимо на південь, так само ворог намагається атакувати в лісах безпосередньо біля річки Сіверський Донець. Однак генерал Сирський окреслив ще один напрямок, де ворог може активізуватися найближчим часом. Мова йде про напрямок на Сіверськ, ось цей. Це вже з іншого боку на південь від Сіверського Донця, ближче до Соледара. І відповідно ми говорили про цю ділянку фронту. Веселе, Спірне, Виїмка, оці населені пункти доволі часто з'являються зараз у зведеннях нашого генштабу в зв'язку із ворожими штурмами, атакуючими діями. Отже, це Сіверський напрямок на Донеччині, і про нього Сирський пише так. Малі піхотні групи ворога тут, це оглядачі пишуть, продовжують спроби поліпшити тактичне становище бік Виїмки і Веселого. Тут просування за останній тиждень, а то й днів 10, становить до 300 метрів сіра зона. А генерал Сирський, цитую його, пише наступне. Тут спостерігається підготовка до відновлення наступальних дій ворога на сіверському напрямку. І для цього ворог переміщує підрозділи «Шторм-Зет» і здійснює формування штурмових рот. Тобто тут наше командування відзначає формування штурмових підрозділів ворога для того, аби посилювати тиск на лінію оборони не в районі Веселого, Виїмки, село Виїмка, розташоване по залізниці, от туди, і те ще дорога туди веде, власне кажучи, місцевого значення. От якраз по тому напрямку намагаються наступати, це чітко видно от по лінії залізниці, зокрема, окупанти у бік Сіверська через Виїмку. Тому тут небезпечний напрямок, Сирський на нього звертає увагу. Стосовно Бахмута, дуже коротко, було відбито лише одну атаку біля Кліщіївки за минулу добу на південь від Бахмута, однак ми бачимо, що легше тут від Бахмута за цей тиждень не стало, хоча вдалося дещо стабілізувати ситуацію, і ворог не має жодного просування, жодних успіхів територіальних здобутків біля Бахмута, як біля Богданівки, так біля Кліщіївки. Але бахмутський демон пише про те, що набіги на Кліщіївку, на Хромове продовжуються, посилюються. Росіяни часто їдуть на броніках, стрибають, біжать і ловлять головами наші FPV-шки. От так коротко і яскраво окреслюють військові те, що відбувається біля Бахмута. Ініціатива далі за ворогом. Його атаки тут продовжуються, хоча й не приносять результату. Наразі росіянам лише втрати бачимо і в техніці, і в живій силі. Ну і Сирський теж пише, що з півночі Бахмута противник проводить штурмові дії в напрямку Богданівки, це на північний захід від Бахмута, і також залучає для цього підрозділи так званого добровольчого корпусу, намагаючись створити сприятливі умови для наступу на часів Яр. І бачимо, що довго намагаються це вже здійснити, створити росіяни такі передумови для наступу на часів Яр. –
це їм не вдається завдяки оборонцям в районі Богданівки Хромового здійснити. Стосовно Авдіївки, то на цей район припадає знову ж таки і сьогодні левова частка усіх ворожих атак. Нагадаю, що їх було більше 60 за добу, а 10 атак із них було відбито в районі Степового Новобахмутівки і ще 17 на південь від Авдіївки в районі Первомайського і Невельського. Отже, 27 атак, ну майже половина від усіх. Це Авдіївка, і якщо ще Мар'їнку додати поруч, це точно буде не більше половини. Отже, нічого особливого ворогу тут не вдалося здійснити за весь тиждень і за минулу добу. Ми відзначаємо лише певне просування окупантів на північ, навіть на північний схід від коксохімічного заводу, який вони намагаються обходити. Мова йде саме ось про цей район. Тут район Ставків, такий каскад водойм є. От, а через залізницю поруч вже буквально там метрів 100, починається територія коксохімічного заводу. І окупанти от якраз пробують от по цій лінії, яку я відзначив, рухатися, лізти уперед, і за минулу добу трохи їм це на якусь сотню метрів вдалося зробити, здійснити. Отже, вони обходять коксохім, обходять степове, відповідно, намагаються обійти його із на боку Новобахмутівки. Наразі це ще не вдалося реалізувати, але загроза така існує. Тобто продовжується операція із оточення Авдіївки оперативного за боку ворога, і докладають росіяни зусиль, аби досягти цієї мети. Тривають також активні бойові дії південніше очисних споруд біля станції Івушка, це Первомайський, цей вже район якраз. І також частковий успіх тут противник має на південь від цих очисних споруд. Йде мова про ділянку на глибину до 170 метрів, як пишуть окремі оглядачі. Тобто ми бачимо, темпи просування це 100-150 метрів на добу подекуди, а є такі дні, коли не вдається взагалі просунутися, є такі дні, коли наші військові відкидають ворога. Тому біля Авдіївки ситуація за цей тиждень принципово ніяк не змінилася. Росіяни переформатовують там свої підрозділи, відбувається якась заміна, докомплектація, підсилення, але лінія бойового зіткнення не змінюється. Щодо Мар'їнки, то скажемо, що тут було 13 атак ворога відбито в районі Георгіївки. На захід Мар'їнки, також в районі Новомихайлівки, значну частину ворожих атак було відбито. Тут теж Новомихайлівку вони пробують обійти із півдня, якраз розуміючи, що атаку напряму було відкинуто, відбито, і от росіяни відійшли з великими втратами, зараз йдуть в обхід. Ну і ще також про південь, про Токмак і Кринки, скажемо, тут по три ворожі атаки відбито, що в районі Роботинського плацдарму, західніше Вербового, йде мова про цей район. Причому тут сходяться в оцінках по всіх цих районах, які ми згадали, як і ворожі джерела, так і наші, так і офіційні. Загалом бачимо, що дійсно кількість от атак на ось цих південних напрямках, вона значно зменшилася. Більшість атак – це все ж таки Авдіївка, це все ж таки зараз Куп'янськ, так? Тобто от там відбуваються основні бойові зіткнення. Ну і ще Бахмут, про нього так само не забуваємо. Біля Кринок три безуспішні штурмові дії ворога, втримано плацдарм, все отут загалом під контролем у українських військ, хоча надзвичайно складно, звичайно, переміщувати резерви на лівий берег і триматися біля Кринок. Але ситуація, це бачимо, не міняється вже тривалий час. У нас також є декілька важливих повідомлень стосовно фронту і озброєння. Ну, зокрема, Пентагон прозвітував, речник Пентагону генерал Патрік Райдер, про те, що з боку оборонного відомства американського не було знайдено жодних доказів зловживань, розкрадання американської зброї в Україні. Я нагадаю, що раніше було опубліковано звіт генерального інспектора, який з боку США якраз перевіряв документи і визначав, чи було достатньо контролю над цією зброєю, над допомогою оборонної Україні. Все це пов'язано з політичним протистоянням республіканців і демократів в Сполучених Штатах. Так от, речник Пентагону Патрік Райдер, що фактично на брифінгу 11 січня, ми бачимо ці кадри, коментував той звіт інспектора і заявив наступне. На сьогодні немає жодних доказів потрапляння не в ті руки передової конвенційної зброї, яку США передали Україні.
Також він додав, що ми бачимо, як Росія постійно намагається поширювати дезінформацію про зворотні, що зловживання є, що є якась торгівля, крадіжки зброї і так далі. Це все російська дезінформація і пропаганда. На цьому якраз речник Пентагону наголосив. Ще він також заявив про те, що ми бачимо, що факт полягає в тому, що українці доволі успішно використовують спроможності, які надала Америка, Сполучені Штати на полі бою. Тобто вся та зброя працює, нищить ворога і доволі ефективно працює. На цьому він акцентував, Пет Райдер, я маю на увазі. В звіті ж генерального інспектора Міністерства оборони США, раніше опублікованому, було заявлено те, що Пентагон, як відомство, не змогло оперативно або повною мірою прозвітувати про майже 40 тисяч одиниць зброї, які призначались для допомоги Україні. Акцентую на тому, що починаючи із 2014 року. Тобто це не йде мова про 22-й рік, 23-й, з часу повномасштабного вторгнення, а від 2014 року ще. Тобто зовсім інші типи озброєння. І цей обсяг 40 тисяч одиниць, увага, становить приблизно 2% від загальної суми в 50 мільярдів доларів військової допомоги, яку Україна отримала від США. Ну, тобто, умовно кажучи, багато років тривали програми оборонної допомоги Україні. Спочатку вони були менш інтенсивні, потім більш інтенсивні. Однак, не знайшлося зараз, тут і зараз якихось документів в архівах, які би підтвердили використання, прозвітували про використання 2% цієї зброї, які, може, колись багато років тому були надані. Водночас Пет Райдер коментує, що немає доказів, що ця зброя кудись була продана, вкрадена тощо. Тобто, умовно кажучи, документи треба ще пошукати, і вони знайдуться, але 98% підтвердилося, все гаразд загалом. Крім того, посол США в Україні Бріджет Брінк раніше заявляла про те, що представники посольства стежать за виконанням військової, гуманітарної, іншої допомоги Україні і не зафіксували випадків, коли вона спрямована була не за призначенням. Значить, у нас ще сьогодні є дві добрі новини про нові пакети оборонної допомоги Україні. Від Латвії, зокрема, прозвучали анонси від президента якраз Латвії Едгарса Рінкевичуса. Він якраз анонсував те, що його країна, його держава передасть новий оборонний пакет допомоги Україні, куди війдуть гаубиці, боєприпаси до них артилерійські, гелікоптери, дрони, ПЗРК, пристрої зв'язку, протитанкова зброя, екіпіровка, досить багато всього. А ще Латвія також очолить коаліцію дронів на користь України, на підтримку України у форматі Рамштайну, в рамках проведення Рамштайну. Дякуємо латвійцям за таку підтримку. Там ще величезна програма навчання українських військових до 3000, власне, солдат і офіцерів. Дуже-дуже системна, потужна підтримка. А також під час свого візиту до Латвії, навіть, по-моєму, в Естонії ця заява прозвучала, там 3 країни за 2 дні президент відвідав, тому, власне, вже не пам'ятаю, що де звучало, але була одна яскрава цитата про якусь чудо-зброю із Заходу, яка дозволила знищити 26 ворожих гелікоптерів і 12 літаків за раз, як сказав Зеленський, за один день. Послухаємо ці слова, а згодом прокоментуємо, про що йдеться. Партнери знають, що деяку зброю, яку вони нам дали, деяку, я зараз не буду говорити яку, але партнери, слухаючи, розуміють, деяку далекобійну зброю, яку вони нам дали, ми знищили 26 гелікоптерів за добу. 12 літаків, які підіймалися і били потім ракетами, проти яких ці системи і працювали. Ми 12 знищили зараз. Просто було чим. 12 зараз було чим знищувати. Ну, звісно, вражаючи абсолютно якісь дані президент озвучує. Варіантів 2 є. Один є, це той, що Петріоти працювали по ворожій авіації, це, в принципі, підтверджено. На Чорним морем збивали російські Су-34, але ж не в кількості 12 там, чи 10 одиниць. Також ми пам'ятаємо точні удари далекобійної зброї. Тут важливо, що Зеленський не називав ніякої з моделі, марки, виду озброєння, але сказав, що це далекобійна зброя. Були завдані удари атакамсами
по летовищах біля Бердянська, біля Луганська, в інших місцях. І там справді відбулося масштабне таке ураження ворожої авіаційної техніки, зокрема гелікоптерів біля Бердянська. І, ймовірно, йде мова саме про це, тобто саме про таке килимове бомбардування атакамсами, що називається касетними, якраз литовищ. І ну, результат вразив усіх. Росіяни втратили багато тоді і гелікоптерів, і літаків. Зараз ми вперше почули від президента, скільки саме. 26 і 12 – це дійсно серйозні втрати для російської авіації. Ну, така реклама, власне, західного озброєння і, власне, намагання звернути увагу вкотре на те, що нам потрібно такого озброєння більше. Побачимо, як відреагують західні партнери. Сьогодні ж уже до Києва прибув Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії, уряду Великої Британії, і вже заанонсовано, що, власне, від Великої Британії ми отримаємо новий оборонний пакет допомоги, увага, на 2,5 мільярди фунтів стерлінгів. Це понад 3 мільярди доларів. Перерахунку, ну, дуже солідний оборонний пакет допомоги. Давненько в нас нічого подібного не було, оскільки американці вже перейшли, були до кінця року на невеликі оборонні пакети допомоги, по 200 мільйонів приблизно і так далі. А тут має бути щось масштабне, чого з нетерпінням чекаємо. Друзі, я ж дякую вам за увагу і за коментарі, лайки, поширення нашого відео. Це для нас дуже важливо. Ми побачимося вже в понеділок під час наступного огляду карти бойових дій, а завтра і післязавтра мій колега Ігор Гаврищак продовжить цю важливу справу – оглядати карту. Тому не пропустіть, залишайтеся з нами.